Вітаю до вашої уваги новини «Файного ранку» у студії Марія Котенко. Сьогодні 18 населених пунктів області через негоду залишились без світла. Це сталося о 6-й годині, розповів новинам оперативний черговий управління цивільного захисту населення в області Богдан Гуменяк. За його словами, у Кременецькому районі знеструмлені 11 сіл, у Збаразькому – 4, 2 – у Лановецькому та частково одне село на Зборівщині. Зараз ремонтують знеструмлення у цих населених пунктах 5 бригад електриків. Від сьогодні до 31 жовтня в Україні триватиме місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів та вибухових матеріалів. Про це повідомив начальник сектору контролю за обігом зброї у сфері дозвільної системи Тернопільського відділу поліції Федір Біньковський. За його словами, у цей період власники незареєстрованої зброї зможуть здати її правоохоронним органам та уникнути кримінальної відповідальності. Особи, які здадуть незареєстровану зброю, будуть мати можливість зареєструвати її в законному порядку. Здати таку зброю можна у найближчому відділенні поліції. В Тернополі, зокрема, за адресою міста Тернопіль, бульвар Шевченка, 10. З 1 жовтня в Україні розпочинається призов на строкову військову службу. Про це повідомила офіцерка Тернопільського обласного військового комісаріату Тетяна Лацік. За її словами, цьогоріч до війська з області планують призвати 5 сотень хлопців віком від 20 до 27 років. Вони мають пройти призовну і медичну комісії. Усім юнакам призовного віку розіслані повістки, згідно яких вони повинні з'явитися на свої призовні дільниці до військових комісаріатів, в яких вони перебувають на обліку. Якщо в разі того повістка з якихось певних причин не надійшла, то кожен громадянин призовного віку зобов'язаний в 10-денний термін з дня оголошення указу президента з'явитися до свого військового комісаріату, де він перебуває на обліку. Для того, щоб отримати відстрочку або звільнитися від призову на строкову військову службу, потрібно особисто з'явитися в військовий комісаріат та пройти медичний огляд, надати усі медичні документи. Якщо лікарям буде важко визначити степінь придатності до військової служби, таких призовників ми скеруємо в профільні лікувальні заклади районного або обласного рівня. І вже по заключеннях актів досліджень стану здоров'я приймається цією військово-лікарською комісією рішення щодо подальшого призову або звільнення від призову. За словами Тетяни Лацік, відтермінування від призову надається у зв'язку зі станом здоров'я на один рік, також для здобуття освіти та професійної діяльності. Крім того, відтермінування може бути надане тим, у кого є діти до 3 років. Триватиме осінній призов до війська в Україні 3 місяці до 31 грудня, каже Тетяна Лацік. Від сьогодні до 1 травня на всіх транспортних засобах за межами населених пунктів повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності – ближнє світло фар, повідомила речник патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, ця вимога правил дорожнього руху є обов'язковою для виконання у будь-який час доби. Другого жовтня з 14 до 15 години в області проводитимуть перевірку системи централізованого оповіщення цивільного захисту області. Про це повідомив начальник обласного управління цивільного захисту населення Ігор Лівінський. За його словами, у цей час включатимуть сирени, також відбуватиметься передача інформації по радіомережі. Такими були новини випуску. З вами була Марія Котенко. На все добре.